«Свобода» і «Батьківщина» поділили потенційних виборців. Тягнибок, Турчинов та Яценюк розібрали мажоритарні округи і обіцяють гуртом проводити агітацію. Домовились, що «Батьківщина», до якої вже увійшов фронт змін, висуває на округах 190 кандидатів-мажоритарників, «Свобода» – 35. Натомість у списках підуть поосібно. Перелік кандидатів від обох колон пообіцяли оголосити після партійних з'їздів 30 липня та 1 серпня. Агітували до свого гурту і Кличка, розповідають, були готові поділитися з ним місцями для мажоритарників. Проте лідер «Удару» співпрацю проігнорував. Ми переможемо на цих парламентських виборах. У нас є дуже чіткий план дій. Об'єднана опозиція перша оприлюднила свою програму. І ми знаємо, яким чином змінити цю країну. Тому в мене є пропозиція від слів перейти до діла, підписати нашу спільну заяву. До останнього моменту очікував, що все ж таки політична партія «Удар» Віталія Кличка приєднається до нашої спільної позиції. Але ж через інтернет, через засоби масової інформації побачили 225 кандидатів, які вони виставили, і фактично це була відповідь на всі наші пропозиції і ініціативи.